переживе. Молись за нас. У нього не замовкає телефон. Друзі і рідня постійно запитують про сина, якого 10 днів тому призвали на строкову службу. Отримавши повістку, 20-річний Томаш був студентом Житомирського музичного училища. Це підтверджують документи. Крім того, хлопець вже був зарахований до вищої духовної семінарії босих кармелітів у польському Кракові. А ще він має травму хребта. Втім, у військкоматі студенту відстрочку не надали і у день випуску відправили у Полтаву, навіть не давши змоги отримати диплом. Ця ситуація така ганебна. Як так можна не дати можливість закінчити навіть оцей, він же студент був і поступив в вищу духовну семінарію, тобто дважди студент, виходить, так. І незважаючи на це, вони своє діло зробили, все, нічого їх не переконало, ні довідки, нічого абсолютно. Батько хлопця каже, проблема не у строковій службі. Двоє старших його синів служили в армії, один з них вже півроку у зоні АТО. Річ у тім, що у вересні Томаш не зможе приступити до занять у вищій духовній семінарії, а про це він мріяв із самого дитинства. Тато мене, каже, туди просто тягне. Він все время служив біля священників на службі постійно. І нікуди ні шагу, нікого він не слухає. Оце цілу службу він тільки перед алтарем. Ще були такі випадки, що каже, папа, зроби мені хрест дерев'яний такий. Ну я зробив. Як тут приходимо з роботи, всі люди кажуть, слухай, що це таке, що це твоя дитина там таке виробляє. А що таке? То він же позбирав всіх дітей із цим хрестом і ходять по цьому, всі за ним. Знаєте, як це паломники такі, і всі за ним ходять. Господь його готовив і готовить до цієї справи. Завтра хлопець має прийняти присягу. Його батько приїхав із Бердичева, аби спробувати зустрітися з головою облдержадміністрації, який підписує розпорядження про забезпечення призову на строкову службу. Друг Томаша теж тут. Він обурюється, ні у міському, ні в обласному військоматах не взяли до уваги документи, які приносив хлопець. Там ти підеш, там тобі все рішать, я тут нічого не можу. Документи там рішать. І це йому сказав начальник частини, оцей військовий комісар, він начальник, будучи начальником, каже, що я нічого не можу зробити. А хто ж тоді може зробити? І третій рік я час від часу виїжджаю до Швеції, я бачу, як живуть люди. Це просто, я не можу з цим якось згодитися. Їм вдається зустрітися з головою ОДА Сергієм Машковським. Той одразу ж обіцяє допомогти. Однозначно буде втручання моє, тому що я як голова обласної державної адміністрації відповідаю за мобілізацію, за процес. Хоча тут немає такого, це ви знаєте, це військові комісаріати. Напряму ми зараз поспілкуємося з людиною, і це питання буде позитивно вирішено для юнака. Вислухавши рідних призовника, Сергій Машковський зустрічається з обласним військовим комісаром, а потім за зачиненими дверима повідомляє їм результати. Думки неоднозначні, але нам Сергій Олександрович сказав, що питання складне, тому що вийшло за межі області. Так як він вже у військовій частині в Полтаві, питання трошки складніше вирішити. Ну не просто, а значно складніше вирішити. Військовий комісар зараз пробує це вирішити і по можливості сьогодні дасть результат. Якщо сьогодні не вдасться вирішити цю справу, то завтра йдеться, намагаються звільнити його від присяги Томаша, щоб можна було вирішувати трошки пізніше цю справу, якщо вона затягнеться. Що можливо, він сказав, що буде сьогодні в Кабміні, буде розмовляти з міністром оборони. Можливо, він тоді щось скаже, якось скерує якісь дії. Поки що не можна дати відповіді чіткої, чи звільниться Томаш від служби, чи не звільниться. Це буде вирішуватись найближчими днями. Вже ввечері батько Томаша вирушить до Полтави. Присяга завтра о 9 ранку. Втім, чоловік вірить, що додому повернеться вже із сином. І хочеться надіятися, що все-таки по-справедливому вирішиться це питання. Надіємося на Бога.